Вітаємо у студії CBN Мирослава Липа і наш гість сьогодні – підполковник Олег Мозоленко, начальник відділу військового обліку та бронювання обласного ТЦК. Сьогодні поговоримо про питання мобілізації, про те, як людей зараз призивають на службу. Це цікавить багатьох наших глядачів, і я думаю, що буде актуально для тих, хто подивиться це інтерв'ю. Перше, з чого почнемо, це саме зміни, які от вступили в силу деякі з 1 серпня. Наприклад, те, що відстрочку від армії втрачають батьки-одинаки та опікуни осіб з інвалідністю. Як це буде відбуватися для цих людей і кого ще торкнуться зміни, хто ще потрапляє під призов серед тих, хто раніше не потрапляв? Вітаю всіх слухачів і телеглядачів. З цього приводу хочу відмітити, що нещодавно прийнятий закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вніс важливі зміни до правил надання відстрочок від мобілізації. Нові положення, зокрема, регулюють випадки, коли доглядачі за особами з інвалідністю можуть також бути підставою для відстрочки. Значить, згідно нових положень закону про мобілізацію, з 1 серпня вступили в силу положення, деякі положення закону України про підготовку і мобілізацію, які врегульовані постановою Кабінету міністрів номер 560-й. Від травня місяця цього року визначений порядок, норми, перелік документів, які надаються. Окремо, відстрочка позбувається разом з представниками батьків-одинаків, студенти, аспіранти, які навчаються на заочній або вечірній формі навчання, студенти та аспіранти, які здобувають другу, третю вищу освіти. Багатодітні чоловіки, які мають заборгованість зі сплати аліментів, розмір заборгованості яких перевищує суму трьох місячних платежів. Батьки-одинаки, те, про що ви спитали, у разі, якщо матір не позбавлена батьківського права, не визнана померлою або зниклою безвісті в судовому порядку, або не відбуває покарання в закладах виконання покарання. Особи, які працюють на підприємствах, установах і організаціях Міністерства оборони, особи, які мають статус обмежено придатний через скасування такої категорії, якщо військово-лікарська комісія визнає чоловіків придатними до військової служби. Чоловіки, які під час повторної ВЛК були визнані здоровими, призиваються на військову службу. Неповнорідні брати загиблих під час дії воєнного стану, особливого періоду, право мають лише рідні. Військовозобов'язані, які досягли, доглядають за особою з інвалідністю третьої групи, а також ті, хто доглядає за особою з інвалідністю першої, другої групи, якщо є інші родичі, які зобов'язані це робити. Батьки-одинаки, які мають, з вашого питання, там, мають підтвердити статус в суді. Тож, відповідно до закону, чоловіки та жінки, які мають дітей віком до 18 років, чий другий з батьків помер, позбавлений батьківських прав, визнаний безвісти зниклим, відбуває покарання в місцях позбавлення волі, має право на відстрочку від мобілізації. Також це стосується тих, хто самостійно виховує та утримує неповнолітню дитину за рішенням суду. Олег Олексійович, наступне запитання. Люди побоюються такого, ну це скоріше міф, можливо ви розвінчаєте, підкажете, як робити в таких випадках. Що якщо прийти на ВЛК і людина, яка має дійсно серйозні захворювання, люди трохи побоюються, що до цього ставляться неуважно і все одно їм напишуть, що придатний. Чи є такі випадки, чи це міфи, і що робити, якщо дійсно такі випадки відбуваються? Ні, таких випадків немає. Я не фахівець з медицини, але за інформацією начальника медичної служби Кіровоградського обласного ТЦК та СП, якщо військовозобов'язаний має захворювання
то йому достатньо надати історію хвороби, висновки лікарів, додаткові обставини. У разі необхідності він буде направлений на додаткове обстеження. На підставі заключення лікарів йому буде поставлений діагноз та винесена відповідна стаття закладу, ну, розладу хвороб за наказом 402 Міністерства оборони України. Згідно цього буде винесена постанова про придатність або непридатність до військової служби. Ну, і у нас виходить, що зі сторони людей, звісно ж, я знову ж ставлю запитання, тому що це те, що актуально нашим глядачам, що скаржаться, що недостатньо інформації в тому плані, що от міністерство, наприклад, може викласти якісь акти законодавчі і так далі, але не всі люди можуть в цьому розбиратися детально, і хочеться трохи, щоб от простою мовою, як ми з вами зараз сидимо, як ви людям пояснюєте, щоб було більше такої інформації, і скаржаться, що, наприклад, на сторінках ТЦК її малувато, на сторінці міністерства малувато. Можливо, розкажете, як це насправді інформування відбувається от з вашої сторони? Ну, дивіться, існують телефони гарячої лінії, де, ну, звісно, там, якщо людина хоче отримати там об'ємну інформацію і в засобах масової інформації, і на теренах інтернету, він може в пошуку знайти відповідь саме на те питання, яке його цікавить. Але також, я ж повторюсь, є телефони гарячої лінії і Міністерства оборони, в тому числі територіального центру Кіровоградської області. От, якщо потрібно, я можу назвати телефон 0800 507 086. В будь-який час люди звертаються із-за кордону і часто густо там нічний час, черговий, гарячої лінії завжди надає відповідь на ті питання актуальні, які надаються або поступають, верніше, або радить фахівця і каже, в який із територіальних центрів йому треба звернутися, чи відділ, таке інше. В цілому в територіальному центрі обласному є служба зв'язків з громадськістю, вона відповідає за цей напрямок діяльності, і інформація подається в установлені законом терміни своєчасно. Скажіть, будь ласка, от на початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого були черги великі добровольців, прям стояли люди до ТЦК, і на той момент їх було дійсно багато, не всіх встигали охочих реєструвати і потім з ними працювати. Чи створили тоді бази даних всіх, чи встигли, чи хтось все-таки там пішов додому і досі очікує свого призову? Це моя суб'єктивна думка, але мені здається, вже таких людей не залишилось, хто не зміг своє право на участь в захисті вітчизни використати. Я думаю, що всі добровольці вже в лавах Збройних сил. Така база, вона не складалась, бо не було такої потреби. І поступово військові формування були сформовані за рахунок цих людей. І дуже дякуємо за відповідальність і за їх ставлення до військової служби і захисту держави. Тепер дивіться, те, що нещодавно було поновлення даних до 16 липня в Резерв Плюс, також ТЦК, в ЦНАПах люди приходили, сформувалася певна база все-таки тепер в електронному вигляді, чи як це не так важливо. За яким принципом тепер будуть далі призиватися люди з цієї бази? Тобто на певні посади, можливо, когось бракує? Як це відбувається? Хто це вирішує? Це вирішується за планами, які надходять з Міністерства оборони через Генеральний штаб до кожного територіального центру доводяться і виставляються пріоритети. Назвемо так, що зараз немає другої черги. У нас є перша черга. Нам потрібні вояки, нам потрібні чоловіки і жінки, фахівці різного ступеню підготовки і в тилові частини, в тому числі і територіальні центри. Знаєте, як раніше було там військкомат закритий, всі пішли на фронт. Ну,
ми вже рухаємось до такого ступеню готовності. Да? Тому в територіальних центрах також не вистачає ні фахівців, ні військовослужбовців. Більшість з них, майже 80% пішли на фронт. Тому кожному бажаючому, кожному відповідальному громадянину, військовозобов'язаному, відкриті двері в територіальних центрах, ми чекаємо всіх, хто висловлює бажання захищати батьківщину. Щодо обмежено придатних, такий статус тепер не використовується, наскільки я розумію, як тепер буде з цими людьми, які раніше мали такий статус? Можливо, є якісь небойові посади, на яких можуть призивати, бо все одно це люди, які, можливо, не готові до активної бойової роботи, там, високомобільних військах і так далі. Як це відбувається? Ну, в зв'язку з змінами, які були внесені в травні місяці в закон України про особливості захисту здоров'я, да, і визначені правила проведення військово-лікарських комісій 70 статтею цього закону. Військовозобов'язані, які були визнані обмежено придатними, зараз повинні пройти перекомісію повторно до лютого місяця 25-го року згідно з внесених постанові змін. І ступінь придатності буде визначати або виключення таких осіб з військового обліку взагалі, або визнання їм придатними до різного ступеню несення служби в тилових частинах, територіальних центрах, бойових частинах, силах спеціальних операцій або десантно-штурмових підрозділах. Ще є таке побоювання у людей, що їх дуже швидко, я зараз от процитую, дійсно, як люди говорять, там кинуть в окоп. Тобто люди, багато хто побоюється, можливо, через присутність певних російських ІПСО в просторі, можливо, з якихось інших причин, що ось ширяться ці чутки, що от сьогодні в бус, завтра в окоп. Чи таке дійсно буває? Скільки загалом мінімальний придатний термін військової підготовки? Всі, абсолютно всі військовозобов'язані, які призиваються на військову службу, які не мали бойового досвіду або взагалі не мали досвіду військової служби, проходять базову військову підготовку в навчальних центрах. Спочатку комплектуються навчальні центри, мінімальний срок навчання – це 30 діб. Після базової підготовки іде фахова підготовка. Вона має різний термін підготовки, скажімо, там для сапера – потрібен більший час підготовки, для стрільця по великому рахунку він не потрібен, для водія, там, механіка танку або броньованої машини також. Тобто планами підготовки, бойової підготовки навчальних центрів визначені додаткові терміни фахової підготовки, ще раз повторюсь, тому що базова військова підготовка триває 30 діб. Ну, тобто це мінімум, це гарантовано, так, це що людину місяць будуть навчати. Да. Якщо людина має бойовий досвід і вона проходила військову службу, то вона напряму призивається в військову частину, за її бажанням, звісно. Там, це люди, які підписують контракти і йдуть служити по контракту разом з тими людьми, які призиваються по мобілізації. Скажіть, будь ласка, чому бувають такі от випадки помилкові, коли людям, які вже в армії служать, досі приходять повістки, або, на жаль, у нас є і загиблі, і просто померлі, які, скажімо так, ще просто за природних обставин померли, але їм приходять навіть повістки, навіть в таких випадках. На жаль, єдина база військовозобов'язаних, єдина державна база військовозобов'язаних складається з багатьох баз. Тут підтягнута база і РАКСів, і база міграційної служби, прикордонної служби, податкової, база даних освіти. І треба відмітити, що жодна з цих баз також не є досконалою. Разом з тим треба відмітити, що у зв'язку з виконанням своїх громадянських обов'язків або обов'язків військовозобов'язаних, більшість людей –
не повідомляла із категорії рідних чи близьких про смерть того чи іншого військовозобов'язаного. А та база, яка надходила нам з РАКСів про смерть, часто не використовувалась в повному обсязі і не своєчасно вносились там зміни. Тому є такі випадки, коли людині, яка померла, надходить повістка, але це одинокі випадки, і з кожним таким випадком ми розбираємось досконало, приносимо свої вибачення тим людям, які отримують такі повістки. І ще раз повторюю, що, на жаль, єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, він недосконалий, тому що він складається людьми. А це людський фактор. Є помилки і є недосконалість в цьому питанні. Скажіть так, в підсумку зараз, в останньому запитанні, є мобілізаційні заходи, які весь час проводяться, і також зараз активно працює рекрутинг від різних бригад. В чому відмінність між таким шляхом до війська, скажімо так, як це працює, і, можливо, щось порадите, щось прокоментуєте з цього приводу, бо я так розумію, що, наприклад, рекрутинг дає людині трохи більшу свободу в тому, щоб посаду вибрати. Ну, я думаю, ви зараз краще про це розкажете. Да, знову ж таки, повторюся, фахівець військового обліку, відділ рекрутингу відноситься до категорії сектору комплектування та рекрутингу. Це більше їх питання. Але різниця невелика в тому сенсі, що людина, яка звертається до, скажімо, ЦНАПу для подання заявки на військову службу або до територіального центру комплектування соціальної підтримки, результат один і той самий. Людина призивається на військову службу. Разом з тим, в ЦНАПах не настільки підготовлені фахівці в цьому напрямку, які можуть надати кваліфіковану відповідь на кожне питання кандидата. Тому Генеральним штабом було прийнято рішення створювати рекрутингові групи представників військових частин, які про свої особливості проходження військової служби в той чи іншій військовій частині розповідають більш докладно і фахово, з огляду на те, що вони більше обізнані з приводу той чи іншої служби в той чи іншій військовій частині. Дякуємо, Олегу Олексійовичу. Я сподіваюся, що все-таки глядачі почерпнуть з ваших відповідей щось цікаве. Принаймні, це правдива інформація з перших рук, скажімо так. Дякуємо вам, що завітали до нас. Дякуємо всім нашим глядачам. І до нових зустрічей. Дякую за запрошення.